У закарпатських школах з'являться офіцери освіти. В управлінні патрульної поліції області створили новий відділ служби освітньої безпеки. Це створення безпечного освітнього середовища в закладах освіти шляхом постійної присутності поліцейських під час навчального процесу. Запобігання та виявлення обігу заборонених речовин, таких як наркотичних або вибухонебезпечних. Профілактика правопорушень у дитячому середовищі, ведення пропускного режиму в школах, дотримання та реагування усіх учасників навчального процесу на сигнали повітряної тривоги. А ще недопущення булінгу та насильства серед учнів, організація проведення індивідуальних занять психологів з проблемними учнями, участь поліцейських у інтерактивних заняттях з учнями. Офіцери безпеки стануть законними медіаторами між адміністраціями шкіл, батьківськими комітетами, вчителями та учнями. Великий спектр функціоналу буде покладатися на даний підрозділ. Основна мета – це безпека наших дітей. Як наслідок, оголошено набір на 24 посади для укомплектування нового підрозділу. Запрошують на роботу охочих українців. Вони мають пройти медичний огляд, психофізіологічне дослідження. Потім для відібраних кандидатур чекатиме спеціалізоване навчання. Це обов'язкове громадянство України. Вік від 18 років, тобто повноліття. Повна загальна середня освіта. Вільне володіння державною мовою, відсутність судимості, заробітна плата. Станом на сьогоднішній день вона становить 29 тисяч. Друге – це можливість кар'єрного зросту. Звичайно ж, безкоштовне обслуговування в медичних закладах МВС, щорічна відпустка тривалістю не менше як 30 діб, грошова компенсація на оздоровлення. Наразі поліцейські розпочинають роботу у 20 школах Ужгорода.